Добрий вечір. До вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. Сьогодні у випуску про ТК. Буду знати, яка буде атмосфера на ЗНО, що буде там робитися. ЗНО на пробу. Потренуватися складати незалежне тестування цьогорічні абітурієнти зможуть у березні. Реєстрація охочих вже триває. Перевіряємо рівень інтелекту. Дивимося на реакцію. Із січня у Черкасах стартувала приписна кампанія. За 3 тижні до Черкаського об'єднаного міськвійськомату прийшло 200 юнаків. Палац має приблизно 78 кімнат, 116 вікон і 8 входних дверей. Мисливський замок графа Шувалова потребує реставрації. Спорудою вже цікавляться інвестори, та чи можливо відновити пам'ятку архітектури? Взагалі взяти дітей, то я хотіла, мабуть, ще з дитинства. Черкаська родина створили будинок сімейного типу. Подружжя взяло на виховання 5 дітей. Як зважились на такий крок? І тепер докладніше. 2900 черкащан зареєструвалися на пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови, 770 – з математики. Саме з цих 2 обов'язкових предметів більшість майбутніх абітурієнтів проходять тестування. Про це журналістам Суспільного повідомила проректорка з питань зовнішнього незалежного оцінювання обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників. Нагадаємо, реєстрація на тренувальне ЗНО триває із 8 січня. Ви вже знайомились з уривками цієї кіноповісті у 6 класі. В 11 класі ми розглянемо її більш детально. 11-класники Черкаської гімназії номер 9 готуються до ЗНО з української мови та літератури. Максим Собко хоче вступати на спеціальність машинобудування. Хлопець зареєструвався на пробне тестування з української мови та математики. Я буду знати, яка буде атмосфера на ЗНО, що буде там робитися. І я думаю, що це буде корисно для мене. Мої однокласники теж зареєструвалися всі. 11-класниця Дар'я Хоменко зареєструвалася на один предмет тренувального ЗНО із англійської мови. Хочу випробувати, як це буде відбуватись у реальному житті, так як з 2018 року ввели на англійську мову аудіювання. Я хочу випробувати в першу чергу себе, як я зможу на слух визначити, про що йдеться мова у тексті. Лише на англійську мову, всі інші предмети. У нас є чудові інтернет-ресурси, де можна пройти багато тестів, як і пробних сесій, так і основних. Під час пробного ЗНО учасники навчаться раціонально розподіляти свій час, говорить учителька української мови та літератури Оксана Мельниченко. Той, хто мав можливість прорепетирувати, зібратися зранку, взяти всі необхідні документи, поїхати знайти місце, де буде складати цей іспит, самоорганізуватися, розподілити час, йому легше було, звісно, складати ЗНО. Реєстрація на пробне ЗНО триватиме до 31 січня на сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти. Обов'язково треба ввести свій імейл, свою електронну адресу. Також треба обрати домашню адресу. Після цього необхідно вибрати інформацію про здобуту освіту. Тренування ЗНО відбуватиметься 2 дні – 16 березня із української мови та літератури, 23 березня із будь-якого предмету на вибір. За день учасники можуть перевірити знання з одного предмета, бо тестування розпочинається одночасно. Станом на 21 січня у нас зареєструвалось на українську мову та літературу 2907 осіб, так? А на математику 771, англійську мову 678, на хімію 94, фізику 74. У нас всього випускників 5868 осіб, а вже зареєструвалося 58% на пробне тестування. Участь у пробному оцінюванні платна. Вартість одного тестування – 136 гривень 50 копійок. Результати пробного ЗНО не впливають на результати основного тестування. Тетяна Недбайла, Максим Шевченко. Новини. До Черкаського об'єднаного міського військкомату за 3 тижні прийшло 200 юнаків, повідомив кореспондентам Суспільного заступник військового комісара області Олег Захаренко. Приписна кампанія розпочалась на початку січня і триватиме до кінця березня.
До військових комісаріатів викликають хлопців, яким цьогоріч виповнилось 17 років. Подробиці у репортажі Анни Іщенко. Учнів навколишніх сіл до Черкаського міського військового комісаріату привозять вчителі. Старшокласників збирають у групи і супроводжують під час проходження комісії. Просять наша сільська рада, щоб ми допомагали тут, так як це ж хлопці, за порядком послідкувати. Приїхали на комісію з 11 класом, ну деякі учні з 10-го, 2002 рік народження. Ми сьогодні сюди приїхали пройти медкомісію. Ну, проходимо медкомісію, медогляд. Сім лікарів перевіряють стан здоров'я та рівень розвитку хлопців. Серед критеріїв – рівень фізичної підготовки та стан психіки. Рукава закотіть вище ліктя, показуйте руки. Перевіряємо рівень інтелекту. Ну, дивимося на реакцію, на швидкість реакції, ну, і дивимося взагалі на поведінку в общем. Відповіді на запитання мають бути по суті, мають бути конкретними. Емоціональна реакція також просліджується. Зі слів заступника військового комісара області Олега Захаренка, приписна кампанія розпочалася 1 січня і триватиме до 31 березня 2019 року. Юнаки, яким рік приписки, тобто в 19-му році виповнюється 17 років, вони за своїм місцем проживання приходять відповідно до графіку до свого військового комісаріату, проходять там заходи професійно-психологічного відбору, медичну комісію, і за висновками цих двох інстанцій визначається їхня придатність для подальшого проходження придатності до проходження військової служби. Тобто з цього дня. Анна Іщенко, Сергій Єфімов. Новини. Мисливський замок графа Шувалова потребує реставрації. Через опади та низьку температуру у будівлі руйнуються стіни та дерев'яні перекриття. Про це Суспільному розповів тальнівчанин Костянтин Кутвіцький. Останнього разу ремонтні роботи тут проводили 13 років тому. Зі слів радника тальнівського міського голови Віталія Шуляка, нині замком зацікавилися два інвестори. Чи можливо відновити пам'ятку архітектури, дізнавалася Тетяна Рева. Костянтин Кутвіцький у замку графа Шувалова 4 роки працює охоронцем. Хлопець з дитинства цікавиться минулим садиби. Тепер, каже, за покликом душі розповідає туристам про історію будівлі. Біля території лісопарку є вулиця Графська, зараз вона так називається, раніше Жовтнева. І там проживає мій дідусь, який мене водив по цьому лісопаркові, замок неодноразово показував і розповідав про Шувалових, Потоцьких. І мене завжди цікавило, хто ж це вони такі. Палац має приблизно 78 кімнат, 116 вікон і 8 входних дверей. Площа палацу 1050 квадратних метрів. Він серед мисливських палаців України вважається наймасштабнішим. Мисливський замок, побудований більше 100 років тому у стилі французького ренесансу, на замовлення графа Шувалова мав, за словами Костянтина Котвіцького, продуману систему кондиціонування, підігріву підлоги та настінні розписи. Костянтин каже, подивитися на садибу приїжджають іноземні туристи. На стіні зображена фреска графині Софії Шувалової. Ну, через слої радянської краски, на жаль, тільки видно ноги, так скажемо. Ось дивіться, черевик, да? Одна нога пішла і друга. Це тут графиня Софія Шувалова сиділа на коняці. За радянських часів у замку були навчальні заклади, будинок для безхатьків, військовий госпіталь, музей історії хліборобства. Нині будівля стоїть порожня та руйнується. Останній раз ремонт тут робили 2006 року, розповідає охоронець замку. Ремонт був під час того, як почалася реставрація у 2006 році. Ну що вони зробили? Збили штукатурку оригінальну, рідні входи позамуровували, обшили стіни гіпсокартоном, і на цьому все якби закінчилось. Тобто ніхто нічого тут не намагався взагалі робити. Була голландська глазурована черепиця темно-коричневого кольору, завоглась із-за границі. Тому зараз її немає, познімали, все позабирали собі. Природні чинники, фактори на нього впливають певним чином і якби не на найкращу сторону, на жаль. Тальнівчанин Євгеній Підубник каже, відновлювати мисливський замок потрібно. Слабо розвинута інфраструктура. Звісно, не можна, щоб він не занепадав, так як він зараз знаходиться в такому напівзруйнованому стані. Звісно, найперше, що хотілося, це щоб були якісь інвестори, щоб його дійсно зробили, вже реставрували на повну силу, тобто щоб він вже почне функціонувати.
Зі слів начальника відділу культури Тальнівської міської ради Ганни Михайлової, 2018 року замок було передано на баланс відділу культури Тальнівської міської ради. До цього будівля не мала законного господаря. Скільки потрібно грошей для ремонту замку у міській раді ще не підрахували. Але кажуть, якщо і підрахують, то ніяких коштів цього року у міському бюджеті на реконструкцію не передбачено. Зрозуміло, що сума, потрібно спочатку визначити балансову вартість даного об'єкта, але зрозуміло і так, що сума буде доволі велика і навіть для місцевого бюджету вона є непідйомною. Для того, щоб привернути увагу до інвесторів, взагалі до самого замку, до громадського будинку замка Шувалова, планується дійсно проводити фестиваль. На 19-му році планується проведення фестивалю саме на території, щоб привернути громадськість і показати, що у нас є така пам'ятка. Зі слів радника Тальнівського міського голови Віталія Шуляка, замком зацікавилися два інвестори. За цей час від утворення громади кілька підприємств великих, кілька інвесторів цікавилися замком, приїжджали, дивились документацію, оцінювали безпосередньо стан самого об'єкта, але наразі зараз ще ніякої відповіді не дали. Трішки ще вичекаємо, даємо час, тому що це ще тільки початок року. Відповідно, звернемося до них, яка їхня думка, чи будуть вони, чи планують вони займатися цим об'єктом. Якщо так, то відповідно буде підписуватися вже меморандум. Це вже буде офіційно, публічно, заявлено буде, що вони там хочуть робити, які наші вимоги, тому що обов'язково нашою вимогою буде збереження історичної цінності. Без цього неможливо буде передавати, наша позиція така. Окрім того, ми зверталися, будемо звертатися, в тому числі і на Київ, шукати можливість без передачі в оренду його перемонтувати. Можливо, з'являться якісь європейські компанії, які захочуть просто відновити історичну пам'ятку. Тетяна Рева, Олег Кураш, новини. Черкаська родина створила будинок сімейного типу. Подружжя, яке має двох власних доньок, на виховання взяло 5 дітей. Кажуть, хочуть подарувати їм родинний затишок та тепло. У будинку діти дотримуються розпорядку дня, разом граються і навчаються. Із родиною познайомилися і наші кореспонденти. П'ятирічна Анастасія скликає братів та сестер до столу. У родині час під вечірку. За столом збирається уся сім'я. Шестикласник Андрій не виходить, каже, соромиться камери. До родини Владислава та Євгенії Футоймасів Настя потрапила разом із братами Данилом та Іваном. Дівчинка розповідає, як вона гралася з дітьми. Має Ваня і Емір лізли на ту лісницю, а мою уху, як, на якій висоті була. Майя, та що можна впасти ж? Данило каже, найбільше любить вареники, готувати їх вчиться з бабусею. Я люблю блінчики і вареники з капусти. Щось одне! І суп. Бабуся мені все дозволяла, я з нею варив. Потім на сільце раз буде Настя, потім Андрій, потім папа, потім мама. Усі спочатку. Євгенія каже, з дитинства мріяла мати велику родину. Взагалі взяти дітей, то я хотіла, мабуть, ще з дитинства. От мені завжди хотілося, щоб в мене було багато дітей. А вже більш дорослому віці, мабуть, я серйозно про це задумалася, коли ми з чоловіком одружилися і в нас не було своїх власних дітей. І ми дуже довго молилися, і ми просили до дитину. Потім у нас народилася одна дитина, друга дитина, але бажання подарувати там ще комусь далі, бо від теплоту воно залишилося. З притулку Євгенія з чоловіком на виховання взяли дівчинку та 4 хлопчиків. Жінка каже, дітей полюбили одразу. 3 хлопчиків – це рідні братики між собою. Андрюша, Даня і Емір – це 12 років старшому, 6 років і 4. Така сім'я. І 2 діток теж – братики-сестричка рідні теж між собою – це Настя і Ваня. От, значить, 2 сім'ї. Ми ще на першому побаченні, от коли ми прийшли і дивились на діток, от служба нас знайомила, то ми от відразу закохалися в цих дітей, 5. У будинку діти мають власні кімнати, малюють, роблять зачіски лялькам, граються конструкторами, поки батьки займаються оформленням документів.
ми ж їх з одної школи забираємо, да, там в іншу ми оформляємо. Так само там вони зараз йдуть в садочок. Один хлопчик нас не говорить, і його треба в спеціалізований садочок. Це треба пройти нам там медико-педагогічна експертиза. Зараз поки входимо в бронь, просто ну, дуже багато зараз ну, документів таких, що наче ну, сильно так щось не гуляємо. На канікулах частіше гралися. Зі слів головного спеціаліста служби у справах дітей Черкаської міської ради Олени Рибальченко, перед тим, як створити будинок сімейного типу, Євгенія та Владислав пройшли курси підготовки прийомних батьків-вихователів та встановили контакт з дітьми. Ця сім'я звернулася до нас в листопаді, пройшовши курси навчання по району. Виявила бажання, проживала на Черкасах, ми їх поставили на облік як батьків-вихователів. Видали направлення на встановлення контакту з 5 дітками, тому що дитячий будинок сімейного типу це створюється тоді, коли в сім'ю влаштовується не менше 5 дітей. Та додає, всього у місті створено 9 будинків сімейного типу. Станом на 1 січня 2019 року у місті Черкаси створено 8 прийомних сімей і 9 дитячих будинків сімейного типу, загалом яких виховується 78 дітей. У прийомних сім'ях 13 дітей виховується, у дитячих будинках сімейного типу 65 дітей. Зі слів начальника служби у справах дітей Черкаської міської ради Світлани Шишлюк, батьки, які взяли на виховання дітей, беруть на себе велику відповідальність. Всі вони, кожна, по-перше, зі своїм характером дитина, із своїми взагалі фізичними можливостями якимись. Ну і крім того, накладається стрес, який дитина переживає до того, як вона потрапляє в сім'ю. Я думаю, що це основна причина, по якій люди, приймаючи рішення взагалі, що вони будуть створювати таку сім'ю, вони це саме перше прораховують і продумують, чи матимуть вони сили, можливості у своїй сім'ї для того, щоб виховати і взяти на себе відповідальність за ну, найменше це 5 людських доль. Тетяна Рева, Олег Кураш, новини. Матч чемпіонату України проти Одеської БІП відіграли учора на виїзді Черкаські Мавпи. У п'ятницю підопічні Максима Міхельсона поступили з Хіміку з Южного. Чи перемогли одеситів? Дивіться далі. Другий матч поспіль на виїзді. Так нині змагаються у чемпіонаті України Черкаські Мавпи. Учора підопічні Максима Міхельсона завітали до Одеси. З перших хвилин господарі паркету випередили суперників на 12 балів. 23 на 11. Почали ми дуже погано. Почали ми дуже погано, м'яко кажучи. Потім з часом і потрохи маленькими кроками повернулися до гри. І тіше те, що ці кроки не зупиняються. І таким же темпом ми отримуємо перевагу. З початком другої чверті чемпіони стримували натиск баскетболістів з Одеси. За собою черкасців вів капітан команди Олександр Кольченко. Перед сиреною на велику перерву мавпи відіграли 9 балів відставання – 39 на 36. Почали добре, впевнено, ввели плюс 12 балів. Надалі, скоріш за все, програли боротьбу. На нашому кільці вони підібрали 16 підборів. Ми в цілому дуже багато дозволили їм зробити. В нападі і в той же час ми десь зіграли некомандно. І це призвело до такого результату. Після відпочинку команди вирівняли гру. У цьому матчі було мало трьохочкових. Черкасці збільшували перевагу під щитами, перехопивши ініціативу на заключних хвилинах четвертої чверті. У підсумку четверта перемога для черкаських мав по цьому сезоні – 83 на 76. Підготувались непогано. Тактично були готові до початку гри. У нас багато виходило, потім виходити стало менше. І коли у тебе виходить менше, ніж у суперника, то суперник, відповідно, виграє. Тому я вітаю Черкаси з перемогою. Повинен констатувати, що у нас знову багато у другій половині. Не у всій, допустимо, четвертій четверті багато і задуманого не вийшло. Тішить, що пропустили менше 80 балів. Здавалося, це не кращий показник, але для цього сезону, коли ми в середньому по 90 пропускаємо, то для нас це таке міні-досягнення. І вперше за цей сезон виграли підбір і напад. Потрохи рухаємось вперед. Дякую залу, дякую вболівальникам. В Одесі завжди чудова атмосфера, завжди дуже приємно грати. Наступний матч чемпіонату України Черкаські Мавпи знову відіграють на виїзді. 1 лютого баскетболісти завітають до Харківської політехніки. Олена Нечитайло, новини. Наразі це вся інформація. Наступний випуск. Переглядайте о 8:30. Побачимось.